Президент України Володимир Зеленський приїхав у Трускавець, де відбувся з'їзд фракції «Слуги народу». Обговорювали реформи та низку кадрових питань. На захід запросили не тільки нардепів від парламентської монобільшості, а також представників уряду та Офісу президента. Депутати стверджують, поїздку оплачували самостійно. Партія може оплачувати якісь партійні речі, але ті, які не є, скажімо так, послугами для депутатів. Ну, тому що НАЗК потім, я як член антикорупційного скажу, пред'явить претензії, поясніть, чому ви проживали на курорті. Бо для НАЗК це не просто тренінг якийсь там, чи якась корпоративна зустріч, це типу курорт, і вони вважають, що ми там в саунах там, чи в басейнах будемо ці всі три дні. Хоча я впевнений, що там не буде часу взагалі на такі речі. Однак час на розваги таки знайшли. Деяких народних депутатів під час презентації плану реформ побачили з келихом вина та червоною ікрою у руках. У соцмережі також потрапило відео, як очільник пропрезидентської фракції «Слуги народу» Давид Арахамія виступив у ролі діджея під псевдонімом «Діджей Давід Браун». Побачити вечірню програму великої фракції журналістам не вдалось. На події запросили лише зіркових ведучих. Але ви знаєте, що нас не запросили журналістів нікого, крім от вашої програми? Я не знаю. Не знаєте це? Навантаження порядку денного реформ витримали не усі. Емоції були навіть у однопартійців. Так, слуга Микола Тищенко відлив свого колегу Романа Грищука на очах у журналістів. Що стало приводом для палкої дискусії між чоловіками, залишається невідомим. На третій день брифінгу президент України Володимир Зеленський висловив готовність зустрітися з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Він вважає, що така зустріч допоможе у вирішенні болючого питання Донбасу та Криму. Що стосується нормандської зустрічі, по-перше, це не тільки наш сигнал, це був сигнал поважної пані Ангели Меркель, яка дуже хотіла і хотіла встигнути, тому що це була обіцянка, і були у нас домовленості, встигнути ще на посаді канцлера мати цю зустріч. Чи відбудеться зустріч лідерів обох держав, покаже час, адже ускладнює цей процес численні умови. Дар'я Сафронова, інформаційна агенція «Погляд».